І всім знову привіт! Ви на каналі читати круто Буктюб, знову я, з вами Аліса. А сьогодні у мене отака книга Арнольд Шварценеггер. Ось авторка. Ось є іще пару книг. Шість в нашій колекції про визнатних людей з цієї серії. Ось. Тут розповідається про його дитинство, про його шлях до успіху, про його родину, про його кар'єрні злети та падіння і так далі. Тобто розповідається уся біографія і його такі успіхи. Наприклад, що в дитинстві батько його пив, ось, і не любив його, бо у нього був старший брат, на який був дуже красивий та на батька похожий. А от Шварценеггер, він не був похожий на батька, як батько думав, і вважав, що це не його син. Ось, він з 10 років займався футболом, а потім він почав займатися, тренувався фізично, ось. У нього був старший брат, який пішов по іншій кар'єрі. Вони були двоє займалися спортом, бо так захотів батько. Але потім син перший, він пішов в науку, а от другий пішов в спорт. Батько, коли почув про його мрію стати спортсменом тим, щоб показувати свої мускули усьому світу, йому це не сподобалось. Було б нормально там баскетболістом, може футболістом, а не як, що він хотів. А ще потім почув, що в Америку поїхати і там стати кінозіркою, то ой. Але він нічого не міг сказати, бо вже син на той час був накаченішим та вдвічі більше, ніж батько. Ось він вигравав багато змагань. Ось, потім він поступив в армію, але втік з неї на один день, бо йому не дали відпустки, щоб він зміг змагатися на містери Європи. Ось, він виграв. Ось, та тепер його почалось прям така життя, прям, як скажемо, людини, яка вже займається професійно спортом. Ось, він поїхав від батьків в Німеччину, ось. Там познайомився з одним, другом, який по всій книзі з ним буде дружити. Та багато він там займався, працював спорттренером. Потім розповідала, як він виграв. Про його самі думки, він ще автор та політик. Ось, усім рекомендую прочитати оцю книгу, дуже гарні ілюстрації. Усім рекомендую, ну всім до побачення!